реформа. Федерація кунг-фу України. Вони тільки но пішли до середньої школи. Але до нас вони прийшли у спорт у 4 роки. Зустрічаємо! Кунг-фу Цюань. Вони посіли перше місце в командній справі. Чемпионка.
сильними в этой категории у той шоу, что знающих в руках, поединка у кунг-фу. Далее налево, парни лево. Это наши учни. Вернулись золотые медали Миколая Мартулевского. Отже, прошу всех, кто брал участие в показовых выступах, кунг-фу, будь ласка. Нашим шановним благодійникам, нашим гостям, я хочу подарувати календарі цього року. Ми хочемо презентувати вам саме календарі. Шановний Андрій Вікторович, шановний наш Бондаренко та наш незмінний Юрій Кармазін, Лариса Шахніна, Наталія Васильівна. Ми хочемо вам подарувати наші юбілейні календарі цього року, які вийшли в нас з 30-річчям, з 10-літтям, а також календарі на наступні 2 роки. Це для того, щоб ми знали, що ми повинні спільно працювати, що ми повинні бути формою і в 19-му році, а вже була така на 20-й рік. Прошу, будь ласка, подаруйте. Віка, будь ласка. Продовжуємо змагання. Вагова категорія.